Туреччина є і залишатиметься стратегічним партнером України, як у політичних, так і в економічних питаннях. Від візиту турецького президента до України чекали багато, і за один день вдалося обговорити чимало. Від врегулювання конфлікту на Донбасі, деокупацію Криму, повернення українських бранців до збільшення щорічного товарообігу між країнами до 10 мільярдів доларів. Також була підписана угода, за якою українська армія отримує фінансову допомогу. Окрім цього, домовилися про будівництво житла для кримських татар, вимушених переселенців. Про це докладніше Влад Стужук. Україна розраховує на підтримку Туреччини у звільненні бранців Кремля. І останній візит Реджеп Таїп Ердогана довів – офіційний Київ не залишиться сам на сам у вирішенні цього питання. Ми говорили про війну на Донбасі, анексію Кримського півострову, порушення прав людини в Криму, агресивну політику Росії у регіоні. В усіх цих питаннях для нас надзвичайно важлива послідовна підтримка Туреччини, а також практичні кроки Анкари у цьому напрямі. Україна розраховує на допомогу Туреччини у процесі звільнення політичних в'язнів, громадян України, в тому числі кримських татар. Ми не підтримуємо незаконну анексію Криму і повністю підтримуємо сьогодні і будемо підтримувати суверенітет України, включно із Кримом. Ми сподіваємось, що всі конфлікти будуть розв'язані мирним шляхом в рамках міжнародного права. Ми робитимемо все, щоб забезпечити спокій і добробут в регіоні, в тому числі і в Україні. Не забуде турецькі лідери про тих, хто через анексію Криму змушений був тікати з рідної домівки і поневірятися деінде. За сприяння Туреччини найближчим часом буде зведено щонайменше 500 квартир. Зараз підшукуються регіони для реалізації цього проекту. Ми з моїм другом вирішили збудувати житло для 500 родин кримських татар. Наші міністри обговорять це питання, і ми разом будемо діяти, а наші фахівці приїдуть на місце, щоб зробити проект. Перше житло для переселенців з Криму планують побудувати на Херсонщині. Про це домовилися представники Меджлісу з турецьким президентом. Ці люди вже на материковій частині України, вони розсілилися в певних регіонах. І з нашої точки зору треба подумати, як розподілити це, можливо, житло серед таких регіонів, які мають бути розглянуті якості будівництва житла, мають бути Київ, Львов, Одеса, Дніпро, і Херсон також. Обговорили і майбутню ходу гідності до окупованого Криму. За словами очільника Меджлісу, турецький лідер цікавився і багато розпитував. І запевнив, бажаючим долучитися не заважатиме. Сказав, що ми будемо просити, щоб в цьому заходу приймали участь парламентарі з різних країн, в тому числі з Меджлісу Турецької Республіки, тобто з парламенту Туреччини, щоб він їх за це не сварив. Він сказав, вони знають свої права і ви можете до них звертатися, але це вже їхнє, як кажуть, буде рішення. Владислав Стужук, Ислам Пінка, Заман, АТР.